Привіт! Це суботні новини на каналі D-Mobile. Сьогодні ми поговоримо про новий iPhone Air з хитрою економією батареї, падіння переглядів на YouTube, електрокари, що заряджаються за 15 хвилин і майже не деградують батареї, смарт-окуляри від Meta, камбек Meizu та навіть краплі для зору. Поїхали! Apple випустила найтонший смартфон у світі – новий iPhone Air. Красень беззаперечно. Що тут скажеш? Всі ж бачили промо-матеріали, де він майже як кредитна картка на пальці. Красиво, стильно, але ж компанія одразу зрозуміла, не дивлячись на найтонший корпус, користувачі вже звикли до досить непоганої автономності у смартфонах компанії, які вона випускала останні роки. А це ж значить і будуть очікувати того самого від Air. А ми з вами прекрасно розуміємо, що фізику тут не надуриш, і питання до такої маленької батареї в Air, а відповідно до його автономності, обов'язково будуть. Ну і що купертіновці зробили? Увімкнули план Б, придумали Adaptive Power. І тепер цей режим доступний не тільки на 17-й лінійці, а й у старіших моделях. По факту придумали його саме під Air, а вже потім красиво оформили як інновацію. Як працює цей режим? Ну по факту це Qi, який живе у фоні і близько тижня аналізує вашу звичайну активність, після чого непомітно підкручує параметри, щоб iPhone тримав довше. Трошки знижує яскравість, обмежує зайві процеси, пригальмовує фон, а коли заряд падає до 20%, автоматично вмикає економний режим. І все це без того, щоб різати продуктивність у важливих моментах. Камеру та ігри він не чіпає. Adaptive Power увімкнений автоматично на всіх нових iPhone 17, включно з Pro та Pro Max. Якщо вам то не треба, можна відключити в налаштуваннях. От і виходить, що Apple врятувала ситуацію, зробила смартфон із найменшим акумулятором у лінійці, але прикрила це софтом і маркетингом. Красиво? 100%. Беззаперечно. В стилі купертіновців. Останнім часом у YouTube світі паніка. Автори каналів масово скаржаться, що перегляди впали. І не на пару відсотків, а в деяких випадках майже вдвічі. Тобто, що в липні все було добре, а з середини серпня графік переглядів різко пішов униз. Що ж сталося? Ну, є купа версій, але найправдоподібніша – блокувальники реклами. І ось іронія долі. Ви ставите AdBlock, щоб не бачити рекламу, а YouTube просто не зараховує ваш перегляд автору. Красиво, правда ж? Першим на це звернули увагу закордонні блогери, один із найбільших. Він помітив, що перегляди на смартфонах і телевізорах тримаються, а от на комп'ютерах – мінус 50%. Далі цю тезу підтвердили ще декілька великих каналів, і тут пазл сходиться. Падіння є, але дохід від реклами у авторів не впав. Тобто реклама показується, гроші капають, а перегляди ні. YouTube офіційно нічого прямо не визнає, але у своєму зверненні вони прозоро натякнули, мовляв, розширення для браузерів для блокування реклами можуть впливати на точність підрахунку переглядів. І додали ще стандартний набір відмазок. Сезонність, конкуренція, зміни в звичках користувачів. Але якщо подивитися правді в очі, ситуація виглядає як ще один крок у війні YouTube проти блокувальників. Це вже ж не вперше. Раніше вже були гальма через AdBlock+, а дослідження показувало, що з AdBlock реклама стає навіть гіршою. Висновок тут доволі простий. YouTube почав грати жорсткіше. Перегляди з AdBlock можуть просто не враховуватися. Для користувача це дрібниця, а для автора мінус у статистиці і демотивація. І тут уже питання не чи підпишешся на преміум,
А чи залишишся ти взагалі на платформі, якщо половина переглядів просто зникає? А от щоб не було всіляких демотивацій, підпишіться, будь ласка, на канал і напишіть в коментарях, чи використовуєте ви блокувальники реклами на своїх комп'ютерах, чи у вас преміум підписка. А зараз новина для тих, хто полюбляє електротягу. Справа в тому, що електрокари вже навчилися їздити далеко. Тепер проблема стоїть гостро інша – зарядка. Ну бо кого зараз здивуєш запасом ходу у 500-600 км? Люди ж хочуть не тільки далеко їхати, економлячи на кліматі і на швидкості, але й ні в чому собі не відмовляти. Їхати швидко і швидко заряджатись. І зараз насправді вже майже вирішили це питання, особливо китайці. Адже вже є моделі, які здатні поповнити запаси батареї з 10 до 80% всього за 15, а то і вже й за 10 хвилин. Ну, наприклад, акуми від BYD і CATL. Але тут є нюанс. Таке прискорення руйнує батарею. Зараз більшість електрокарів катається на літій-іонних акумуляторах. Ну, це ті самі, що в наших телефонах, ноутбуках. Вони працюють так. Всередині є графітовий анод, у якому під час зарядки, так би мовити, паркуються іони літію. Система ця перевірена, безпечна, але ж у графіту є межа, він просто фізично не може вмістити більше енергії. Тобто збільшити щільність заряду серйозно вже не виходить. Ми вже майже вперлись в стелю. І ось тут на арену виходять літій-металеві акумулятори. У них анод зроблений не з графіту, а з надтонкого шару чистого літію. Це відкриває вже зовсім інші горизонти. Такий акумулятор потенційно може зберігати набагато більше енергії. А значить, ваш електрокар реально їде довше без підзарядки. Мова йде про десятки відсотків виграшу в запасі ходу. Але класика жанру – є проблемка. Якщо заряджати їх занадто швидко, на аноді починають рости так звані дендрити. Уявіть собі, це такі голчасті нарости, які пробивають внутрішню ізоляцію батареї. Електромобілісти знають, до чого це призводить. У кращому випадку це знижує ємність і вбиває ресурс. У гіршому – коротке замикання і у вас замість акумулятора маленький, а то й не маленький вогнемет. Саме через це вчені довго вважали, що швидке заряджання і довговічність у літій-металевих батареях – вони несумісні. Але південнокорейська команда під керівництвом професора Хіта Кіма вирішила розібратись, чому ці дендрити взагалі виникають. І от виявилось, що під час швидкої зарядки через анод йде дуже інтенсивний струм. І літій осідає нерівномірно. В результаті хімічні компоненти комкаються, створюючи кривий бар'єр, крізь який і проростають дендрити. І щоб це побачити, вони використали просунуту техніку – кріогенну електронну мікроскопію. І прямо зафіксували, як під час швидкого заряду утворюються окремі кристали літію розміром у кілька нанометрів. Красиво під мікроскопом, але в житті це смертельна небезпека для батареї. Ну і що ж далі? Вчені почали тестувати різні електроліти, речовини, в яких плавають іони літію, і знайшли ідеальний, здавалося б, рецепт. Рідкий електроліт, який не дає дендритам рости, навіть при швидкій зарядці. Цікаво, що найкраще себе показали не надто сильні у хімічному сенсі електроліти. Ті, які не чіпляються занадто міцно за літій. Результат вражає. Батарея з таким електролітом заряджається від 5% до 70% усього за 12 хвилин і витримує понад 350 циклів. А більш прокачана версія з акцентом на запас ходу має велику енергетичну щільність – 386 Вт годин на кілограм і заряджається від 10 до 80% за 17 хвилин, витримуючи 180 циклів. Тобто ми реально наблизились до сценарію, коли електромобіль можна залити енергію майже так само швидко, як бензином. І головне, без ризику, що акумулятор з часом перетвориться на бомбу уповільненої дії. Стартап Mouseware вирішив:
А чому ми досі проводимо мишкою по столу, як у кам'яному віці? І показав Finger Mouse. Це миша, яку можна носити прямо на пальці. Так, буквально кріпиш собі на руку маленьку коробочку і керуєш курсором, просто рухаючи пальцем у повітрі. Ідея, до речі, не нова. Проект стартував ще у 2020 році, і от тепер команда нарешті зібралась вивести його на Indiegogo. Це така платформа для краудфандингу. Позиціонують девайс як альтернативу тачпаду та й звичайній миші. А ще кажуть, що це особливо корисно для літніх людей або користувачів, у яких є проблеми з моторикою. Замість точних рухів по столу ти просто махаєш рукою, і курсор слухається твоїх команд. Модель Finger Mouse Ultra важить всього 25 грамів. Килимок тут не потрібен, поверхня з якимись особливостями теж. Є два виступи – це лівий і правий клік, плюс скрол, порт USB-C для зарядки і навіть можливість оновлювати прошивку. Так, у миші є прошивка. Знизу прозоре віконце датчика, який відстежує рухи. Але це ще не все. У відео показали і іншу модель Finger Mouse Classico. Вона більш округла, має шарнір, щоб корпус можна було згинати і регулювати його кут. Тобто, якби комусь здалося, що миша на пальці ще недостатньо дивна, ось вам уже і друга версія. Що цікаво, виробники роблять ставку не лише на ергономіку, а й на екологічність. Так, девайс друкують на 3D принтері з біорозкладної рослинної смоли. Кажуть, що так вони використовують на 80% менше пластику, ніж у звичайній миші. Вага виходить від 20 до 25 грамів залежно від матеріалу. Звучить красиво, але є одне але. Запуск мали зробити ще в серпні, а дата й досі плаває. На сайті Mouseware вже є характеристики й фото прототипів. Але чи стане Finger Mouse реальною альтернативою звичайній бездротовій миші у 2025 році? Величезне питання. Бо історія знає купу подібних революційних девайсів, які потім нікому не здались. Ну і якщо коротко, виглядає це дуже цікаво. Але поки що це більше вау-концепт для Indiegogo, ніж готова заміна для миші, яку ви клацаєте щодня. А зараз новина з запахом нафталіну. Чи пам'ятаєте ви ще такого виробника, як Meizu? Так. Це були смартфони, які виглядали і відчувались естетично. На плавній Flyme OS, ще й з власними фішками типу 3D Touch або 3D Press в оригінальній назві. Я сміливо називаю їхні флагмани 2010-х айфонами у світі Android. І от тепер бренд, про який багато хто вже встиг забути, анонсує новий пристрій Meizu 22. Історія тут цікава. Реліз планували ще в серпні, але щось затягнули. І ось нарешті смартфон показали офіційно. Він важить 190 грамів, має товщину 8,15 мм і доволі симпатичний. 2,5D екран з мікровигином, все те, що зараз популярне у китайських смартфонах. Рамки мінімальні, всього 1,2 мм, і є родзинка. Окрема кнопка штучного інтелекту, яка може запускати понад 20 різних дій. Екран тут 6,3 дюйма з роздільною здатністю 1,5К. Частота від 1 до 120 Гц. Адаптивна. Пікова яскравість аж 6000 ніт. Це щоб очі виїло чи що. Є повне покриття DCI-P3, а ще компанія підсвітила турботу про очі. Тобто у них є технологія RURAN, яка комбінує апаратне зниження синього світла та застосовує DC-дімінг. Камери – це ще один козир. На задній панелі їх 3 штуки, і всі по 50 мегапікселів. Основна з оптичною стабілізацією, перископ на 3х, оптичний зум, і надширик на 122 градуси з макрорежимом. А фронталка теж 50 мегапікселів із HDR та ще й фільтрами для омолодження, як люблять китайці. Тут уже видно, що акцент роблять на камерах і на тому, щоб картинка виглядала вау.
без зайвих зусиль. Залізо. Snapdragon 8S Gen 4 плюс система охолодження з виправною камерою 4500 мм². Акумулятор на 5500 мАч, швидка зарядка на борту 80 Вт, бездротова 66. Ну, що сказати, потужно. А Flyme AI OS 2 додала ще більше щі. Малювання картинок, видалення зайвих людей на фото, боротьба з відблисками та муаром. Одним словом, вбудований Photoshop на льоту. Ну і ще дрібні приємності. Лінійний вібромотор, як завжди було у Meizu, інфрачервоний пульт, захист IP6668, топова версія з 16 ГБ оперативки і 1 ТБ внутрішньої пам'яті. Базові моделі отримали лише USB 2.0. Ціна. В Китаї стартують із $420 за версію 12256 і до $590 за топ. Доступно вже зараз. Але про глобальний реліз поки тиша. І я думаю, не поки, і в принципі для глобального ринку він не вийде. Meizu 22 – це та сама історія, коли бренд намагається повернути себе в інфопростір. Поки що, на жаль, тільки китайський. І якщо чесно, виглядає він більш ніж достойно. Але питання, чи в 25-му хтось ще готовий поставити Meizu в один ряд із Xiaomi, Oppo, Vivo, Huawei чи тим більше Samsung? Пишіть в коментарях. Особисто я дуже хотів би отримати цей пристрій. Але звісно, без Google сервісів, з китайською мовою всередині, без підтримки потрібних нам бендів зв'язку, дякую, якось обійдуся. Зізнаюсь чесно, я завжди хотів спробувати смарт-окуляри від Meta. Але так і не придумав для них застосування. Но по камеру на носі я не відчував як щось must have. А ще один гаджет, який треба заряджати, якось не тягнуло. А у вас є досвід із першою версією? Хтось реально користується щодня? Напишіть, будь ласка, в коментах, бо реально цікаво, чи це більше іграшка, чи це вже щось корисне. А тим часом Meta не зупиняється і викочує цілу лінійку нових моделей. Перше. Ray-Ban Meta Gen 2. Це класика без дисплея, але з помітними апгрейдами. Найбільше – батарея. Тепер не 4 години, як у першій версії, а аж до 8. Плюс зарядний футляр, який дає до 50% за 20 хвилин і запас на 48 годин роботи. Камера стала, звісно, краще. Тепер можна знімати 3К відео до 3 хвилин. Є режими 3К 30 FPS, 1440-30 і навіть 1200p 60 FPS. Залишилась і вертикальна орієнтація. І тут без сюрпризів. З нових функцій Conversation Focus. Коли ви з кимось говорите, динаміки підсилюють саме його голос. Наприкінці року обіцяють ще й гіперлапси та слоумо. От уявіть, в окулярах. Доступні окуляри у класичних формах оправ Wavefire, Skyler і Headliner. Ціна від $379. Перше покоління, до речі, лишили в продажу за $299. Далі колаборація з Oakley. Модель Vanguard виглядає більш спортивно. Захист IP67, камера з широким кутом 122 градуси, гучніші динаміки, інтеграція з Garmin, батарея на 9 годин. Тут цінник уже серйозніший – від $500. Але головна бомба Ray-Ban Display – це перші смарт-окуляри Meta з вбудованим кольоровим дисплеєм 600х600 пікселів. Він висить у правому полі зору і дозволяє взаємодіяти з Meta AI, дивитися повідомлення, бачити видошукач камери, навіть отримувати живі субтитри і переклад. Керується все через Neural Band. Такий браслет, який щитує електричні сигнали м'язів руки. Тобто ви буквально керуєте інтерфейсом рухами пальців. Автономність. Самі окуляри тримають близько 6 годин. Футляр додає ще 30. Neural Band окремо працює 18 годин. І ціна
за це все щастя $800. Але поки купити можна лише офлайн у США Best Buy та ще кілька магазинів. У 26-му році планують завозити в Канаду, Британію, Францію та Італію. Мета каже, що це окуляри для швидких взаємодій. Перевірити повідомлення, знайти маршрут, перекласти текст, а не для того, щоб сидіти в інтерфейсі, а щоб менше доставати телефон з кишені. І от питання до вас. Чи готові ви мати ще один гаджет із зарядкою, але на обличчі? Чи це все ж більше хайп, ніж реальний сенс за такі гроші? Пишіть. З віком у більшості людей починається одна і та сама історія – пресбіопія. Це коли рука з телефоном чи з книжкою поступово віддаляється від очей все далі і далі. Фокус на близькому тексті стає величезною проблемою. І зазвичай в таких випадках вихід один – або окуляри, або, на жаль, операція. Але аргентинські дослідники з Центру передових досліджень у Буенос-Айресі запропонували інший варіант – спеціальні очні каплі. Так, уявіть краплі, які реально можуть допомогти бачити краще зблизька. Препарат містить дві ключові речовини. Пілокарпін, він звужує зіницю та змушує м'яз, що відповідає за фокусування, працювати активніше. Та диклофенак. Це протизапальний компонент, який знімає побічний дискомфорт від першого інгредієнта. У дослідженнях препарату взяли участь 766 добровольців віком близько 55 років. Вони використовували краплі 2-3 рази на день. І результат виявився просто вражаючим. У середньому пацієнти прочитали на 3 додаткових рядки більше в таблиці Єгера. Це такий стандартний тест на зір для близьких відстаней. А у групі з найменшою концентрацією пілокарпіну, близько 1%, 99% людей досягли оптимального зору для читання. Ефект проявляється вже за годину після закапування і тримається близько 2 років, от уявіть. При цьому пацієнти з легшою формою пресбіопії краще реагували на слабші краплі, а тим, у кого проблема була серйознішою, потрібна була вища концентрація. Звісно, це все не без нюансів. Пілокарпін має і побічні ефекти, як і всі препарати. Це тимчасове затуманювання, світлові спалахи і навіть ризик відшарування сітківки. У цьому дослідженні більшість скарг у піддослідних були легкими – подразнення при закапуванні чи головний біль. Але лікарі наголошують, потрібні масштабніші, багаторічні тести, щоб підтвердити безпеку. Чи означає це, що ми от прямо завтра зможемо відкласти окуляри? Ні. Але це перший, серйозно, науково обґрунтований фармакологічний варіант лікування пресбіопії. І якщо подальші дослідження підтвердять ефективність і безпеку, то окуляри для читання можуть стати не таким вже й обов'язковим аксесуаром у 50+ років. Ось такі були новини цього тижня. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть обов'язково в коментах, яка тема вас зачепила найбільше. Побачимось, бережіть себе!